зараз ми знаходимося в Криворізькій міській лікарні номер 2. В народі називається Тисячка, що нас сюди сьогодні привело. В минулому році я займався журналістськими розслідуваннями по торгівлі дизтопливом, яке продавалось незаконно на незаконних заправках. Це були такі кіоски з діжками, ціна топлива була занижена. І мені про ці заправки повідомили активісти і небайдужі мешканці міста Кривого Рога. Також вони повідомили, що кришує ці заправки прокуратура і вже нова поліція. І ось сьогодні, навіть можна сказати вчора, ці події отримали подальший розвиток. Був побитий молодий хлопець, який зараз знаходиться в лікарні, і це побиття пов'язано саме з крадіжками дизтоплива на підприємствах і незаконна реалізація. Можете розповісти свою історію, що з вами сталося, хто вас побив і коли? Так, звісно. Вчора вранці, приблизно о 5:30, я їхав на роботу, як завжди, заїжджаю в кіоск, беру каву, і потім, після того, як випили каву, їду на роботу. І от під'їхав я до зупинки, вийшов, все, взяв каву. Тільки-но почав відходити від кіоску, як до мене підійшла група людей, приблизно 7-8 осіб. І почали мене принижувати та звертатися до мене з нецензурною лексикою. Після чого почали наносити удари по голові. Пару тих осіб, двох осіб я знаю. Це Агапоненко Василій, співробітник нинішньої поліції, та Адамчук Віталій. Інших ви не знаєте? Інших я не знаю, але якщо побачу на лице, то я зможу підтвердити, що це були вони. Так. Потім почали мене гуртом бити. Перед цим, десь неділі три назад, до мене під'їжджали цей Агапоненко Василь і Віталій, то вони під'їжджали і хотіли, щоб я на них працював, возив до них дизтопливо. А вони прямо на роботу до вас туди під'їжджали? Ні, на зупинку, там, де я завжди п'ю каву, але це було посередині білого дня. Десь навіть це було приблизно після 7 години вечора, я був вже після роботи. Робота, вони вимагали, щоб ви на них працювали? Щоб я на них працював, так. В чому заключається робота? Щоб я брав на предприятті дизтопливо і возив до них. Ну, як брав? Скуповував, крав і віз до них. А куди саме вони просили везти це дизтопливо? Куди саме вони мені не казали, але сказали, щоб я просто на них працював. Після чого вони мені погрожували побити мене молотком, але до молотків не дійшло, дійшло тільки до кулаків. А як ви потрапили в лікарню? Ви самі приїхали, швидко викликали? Після цього побиття я пішов на роботу, спочатку почувався більш-менш. Але потім пройшов медичну комісію, ту, що завжди проходимо перед робочим днем. Ось, взяв путівку, поїхав на лінію. Потім мені стало зле, почало поморочитися в голові, почало нудити мене. І я звернувся до медичного пункту на виробництві. І звідти мене вже швидкою привезли сюди в лікарню. Скажіть, які травми у вас, який діагноз вам в лікарні поставили? Діагноз мені поставили. Які у вас ушкодження? Діагноз поставили закрита черепна мозкова травма та струс мозку, вибита, ушиб верхньої щелепи, а також зуби, побили зуби, синці, ссадини, фізичні ушкодження. Дякую.
От ви бачите, корупційні схеми працюють, оновлена поліція задіяна в цих схемах. Коли я писав прокурору Кондратову заяву про злочин, саме про торгівлю дизпаливом, і активісти вказували на те, що цю торгівлю кришує поліція та прокуратура міста Кривого Рогу. Майже рік пройшов, ці факти підтверджуються. Також от в документах в мене є рішення суду, коли конфіскували одну заправку на Ілічівській біля прокуратури, де керівником є Кондратов, прокурор. Її конфіскували, але в райвідділок привезли зовсім іншу заправку. Вони ось так виглядають. Це є все зафіксовано на фото, на відео. Отже, схеми продовжують працювати в місті Кривому Розі і вже доходить не тільки до незаконної торгівлі краденого топлива, а вже до побиття людей. Якщо Генеральна прокуратура не буде реагувати на це, наступний крок – це вбивство. Дякую вам.